Вітаю вас, шановні телеглядачі. В Україні майже завершились тримісячні передвиборчі перегони. Держава повертається до звичного життя, але без сумніву ця передвиборча атмосфера ще клекоче в наших душах, в наших серцях, в наших умах. І однією з тем, якою була насичена передвиборча агітація, та тема подеколи була спекулятивною, деколи гіперболічною, була тема української мови. Взагалі тема мови, яка в Україні особливо зазвучала після, ви знаєте, 8 серпня, коли ми почали жити за новим мовним законом. Львівська влада, львівська громада, зокрема, має свою програму щодо розвитку української мови, української культури, історичної свідомості громадян, які проживають на території Львівщини. І ми сьогодні в прямому ефірі з авторитетними гостями нашої студії хочемо конкретно поговорити, наскільки ця програма виконується. Можливо, і учасники цієї зустрічі торкнуться виборчої кампанії, дадуть якусь свою оцінку щодо мовного питання. Я хочу вам представити гостей нашої сьогоднішньої зустрічі. Я думаю, ви в більшості, очевидно, всіх їх знаєте. Це Орест Шейка, голова постійної депутатської комісії Львівської обласної ради з питань культури, історичної спадщини, засобів масової інформації. Орест Скоб, головний художник Львівського палацу мистецтв, заслужений діяч мистецтв України. Сергій Бурко, начальник управління культури Львівської обласної державної адміністрації. Михайло Брегін, начальник головного управління освіти та науки Львівської обласної державної адміністрації від Львівської державної телерадіокомпанії. Ми маємо нашого ветерана, заслуженого журналіста України Василя Глинчака. Єдиний не гість. Не гість. Ми раді гостям, які приїхали до нас з Дрогобича. Це директор, художній керівник Львівського обласного академічного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича, заслужений діяч мистецтв України Микола Гнатенко. Та Тарас Метик, автор п'єси «Нескорима», секретар Дрогобицької міської ради. Раді вітати вас, пане Тарасе, що ви прибули до нас. Ну, давайте розпочнемо, я думаю, цю бесіду з влади. І я думаю, пане Оресту, з вас. Ви знаєте, чому питання мови так гостро стоїть, от як не дивно, саме у Львові? От в нашому регіоні, де, здавалося, все спокійно, ні, депутати б'ють на сполох, приймають програми, виділяють кошти. Насамперед, так гнесіологічно, з чим це пов'язано? Напевно, перш за все, з глибоким розумінням важливості питання мови для народу, для національної свідомості, як основа народу. І ми дуже добре розуміємо, і я маю можливість зараз, вже 25 років від створення товариства «Лева» в 87-му році, я мав за честь бути тоді головою товариства «Лева». І перше питання, яке ще цією радянською владою було визнане як найбільш політичне, це є питання про державний статус української мови. То коли ми перші збирали підписи знання української мови статусу державного, це була найбільша політика. По цьому збиралися бюро обкому партії, по цьому викликали людей. Питання української культури, шукали ангела вертепу через КГБ і так далі. Тобто це є основа, розуміє, якби ворог завжди розуміє, напевно, найкраще, що для того, щоб знищити народ, треба знищити його мову, його культуру. На сьогоднішній день, живучи в незалежній державі, як де-факто, де-юре, але з другого боку, ми повинні розуміти, що якщо ми не дамо цей реальний статус не тільки українській мові, питання української культури – це і зразки, і стандарти. І ми повинні створювати ці зразки і стандарти. Ми повинні створювати всі можливості, щоб українська мова, українська культура, українське мистецтво мало найкраще представлення в себе в Україні. Щоб українське телебачення, українські засоби інформації виглядали зовсім по-іншому. Вони виглядали просто дуже добре, повинні виглядати. І коли наші митці десь частіше краще почувають себе в іншомовному середовищі, так? Коли нашу культуру, інший народ визнає зразки нашої культури своєю, забираючи від нас, коли наша історія перефразовується, відповідно, ми повинні зібрати і розум, і талант, і совість. І в цій ситуації
зробити це, щоб ми, наші кроки були саме до реального створення, реального, нового, українського, дуже якісного, дуже доброго продукту, до українського, до представлення цієї історії української, яка об'єднує нас знанням цієї нашої історії. Пане Оресте, дякую за цей вступ. Ми ще повернемося до програми. Пане Василю, от чому все-таки люди не усвідомують, що питання мови таке ж важливе для нас, як питання сьогодні екології, як питання харчування, як питання безробіття і інші соціальні важливі речі? Так. Та я думаю, що усвідомлюючи, цілком підтримую пана Ореста, чому саме на Львівщині так гостро сприймається питання мови, тому що тут знаємо ще з часів Шашкевича, наскільки народ патріотично був чутливим до, власне, до проблеми мови. Знаєте, так багато хочеться про це сказати щодо мов. Ну, я знаю, в нас тут є багато, час невеликий, тому я собі один аспект таки вибрав. От українці страждають від того, що їх давлять, тиснуть величчю російської мови, так чи ні? А я приніс отут такі, бачите, двійнята. Так, а з чим ви їх принесли? Чим вони є? От хай з цього боку нічого на них нема, а отут хай прошу оператора показати. Бачите, там є такі дві наклейки. Є вони чи ні? Є у вас. Мова і язик. Знаєте, мова і язик. Колись два філософи, листуючись між собою, сказали так, що от щоб з'ясувати те питання, ми вирішили написати книгу. Я теж вирішив написати собі книгу, щоб з'ясувати питання відносин між українською і російською мовою. І тут кидаю сюди всякі цитати або якісь думки, які приходять і так далі. Тому я хочу що сказати. Ми повинні, по-перше, дуже добре знати історію української мови. Ми тоді побачимо, що вона не є така страждальна, як ми весь час оплакуємо і так далі. В часи Литовсько-Руської держави це була державна мова. Юридичні документи нею створені. 5 томів Литовського статуту. Ми про це зробимо окрему передачу. Але я хочу до українців звернутися так. Якщо, подумайте собі, якщо російська мова така велика, могутня, то чому так пізно, аж в 19 столітті, появився перший великий поет цією мовою? Де російський Данте, де російський Шекспір, де російський Мольєр і так далі, і так далі, і так далі? Немає. Якби це залежало від мови, очевидно, так чи ні, то вони б мали бути. Але навпаки, це залежить від стану суспільства, від його освіти, від культури. Якщо в Росії не було шкіл в 16 столітті, в 17 столітті, і вся освіта була зосереджена тільки в монастирях, так чи ні, і в церкві, то звідти могла взятись поезія, драматургія, і то немає. От тому я хочу українцям сказати перше, оцей один з своїх виступів. Не комплексуйте від того, що це великий і могучий язик. Це не язик. Російська мова стала великою і могутньою тоді, коли Росія причастилася до загальноєвропейської цивілізації, тої, яка йшла від античної Греції, від античного Риму, від Франції. Коли російські дворяни навчилися говорити по-французьки, коли вони почали читати Бальзака і інших, коли вони почали Байрона читати поети, тоді вони почали творити. Російська культура 19 років – це відгалуження. І тоді й мова. Дякую, пане Василю. Я нагадаю, що виконання цієї обласної програми щодо розвитку української мови, культури, історичної свідомості покладено на два профільних управління обласної державної адміністрації – культури і освіти і науки. Пане Сергію, конкретно, що робить управління культури для виконання і зробило цієї програми? Шановний Ярославе Михайловичу, там трошки більше управлінь, там і головне управління внутрішньої політики, так, і інші управління, знаю. Але саме явище, як створення такої програми, я вважаю, є визначальним і унікальним, тому що, ну, напевно, може стати питання, ну, чому саме питання української мови в нас на Галичині, на Львівщині? Напевно, ми найбільше все ж таки можемо гордитися тим, що ми зберігаємо ці традиції. У нас найбільше українського, україномовного населення і так далі, і так далі. Але я вважаю, стратегія прийняття цієї програми саме в тому,
що ми можемо нашими колективами, нашими творчими колективами, зокрема театрами, творчими установами, хорами, мистецькими колективами, власне, впроваджувати цю програму не тільки тут, на Львівщині, але в Україні, в світі. І, властиво, окремі пункти цієї програми, властиво, дають такі можливості, зокрема, підтримка гастрольної діяльності. Наші колективи бувають на Сході, я думаю, що про це буде окрема мова. Вони бувають в Центральній Україні. Наші колективи створюють продукцію, яка фактично залишатиметься в майбутньому, тобто вона війде в історії. Це постановки нових вистав. Наші мистецькі колективи мають можливість створювати продукцію, яку будуть сприймати діти, які будуть виховуватися саме на тих чи інших творах української класики. І, напевно, значимість цієї програми значно є ширшою, ніж тільки зона Львівщини. Ця програма є важлива для всієї України, і, напевно, в цьому її перевага, що саме вона створена на Львівщині в тих позиції, яку ми сьогодні можемо демонструвати. Щоб ми зараз трошки конкретизували цю вашу діяльність, от сидить біля вас Орескоп, який зробив дуже багато проєктів таких загальноукраїнських і саме в виконанні питань української мови. Останній ваш проєкт – це відкриття на Покрові, напередодні Покрови, відкриття музею національно-визвольної боротьби українського народу. Я, ви знаєте, що працюючи над цим музеєм, це надзвичайно така складна була робота, двохрічна, навіть трьохрічна. Знаєте, так проходиш через цю роботу, людина починає усвідомлювати, як зароджується патріотизм. Тобто, починаючи, скажімо, ну, від князівської доби ми будемо козацтво, це ми знаємо, але отут якраз у цей музей національно-визвольної боротьби, починаючи від Січі, від Соколів, і тими заявами людей, які хотіли поступити в січові стрільці. Тобто багато людей хотіли поступити, але мав дати дозвіл священник. Тобто оцей великий патріотизм людей, я би дуже хотів, щоб всі побачили це в музеї, що це був порив людей, які хотіли йти, але ще мали мати дозвіл на те, щоб бути, так якби, захищати Україну. Знаєте, це настільки великий патріотизм, що ми деколи, знаєте, так говориш, січовий стрілець, а не усвідомлюєш, наскільки це були високі люди. Я думаю, що і вони боролися за мову, і далі, і УПА, і то це треба подивитися, цей музей, я думаю, що це само собою. Але я думаю, трошечки інакше, я хотів сказати. У нас ми живемо зараз в сучасному мистецтві, сучасний світ, і дуже є багато людей, які піддаються легким впливам моди. Знаєте, де щось нахляпав, де щось, і вже кричить, що він авангардист. І так, якби хоче бути дуже якимсь там американським, чи європейським, чи таким-сяким, надіває чужі штани, чужий мундир, і хоче себе в світі поставити, що він отакий є. Але от недавно дивлюсь передачу, і український художник Криволап став найдорожчим художником зараз, який продається за аукціонів за сотні тисяч. І він входить в світове мистецтво з українським пейзажем. Тобто модерним українським пейзажем і говорить на українській мові. І я думаю, чому це так сталося? А справа в тому, що людина, митець особливо, він коли думає по-українськи, говорить на українській мові, так? І творить українське мистецтво. А коли в нього яка путаниця в дротах в голові, що він, знаєте, запутався так, що він не знає, чи він росіянин, чи українець, і чи він китайський, чи європейський, чи якесь, не знати, яке мистецтво продукує. І знаєте, це в людей трагедія тоді. Він не має оцієї органіки у всьому. І отут є дуже важлива проблема – бути і в голові, і в мові, і в творчості українцем. Думаю, дякую, це так, дуже так. Важливий аспект. Ну, хто найбільше піддається впливам, як ви кажете, сучасного світу, це, напевно, учні. Молодь, і так. Сьогодні глобалізація світу, я вже не кажу про інтернет і про все інше.
Як управління освіти справляється з виконанням цієї програми і що там конкретно записано? Що повинна зробити освіта? Я хотів сказати, що програма цікава тим, що зусилля багатьох управлінь сконцентровані на її виконанні, але не лише в тій програмі, тому що є окремо заходи і програма розвитку освіти, де теж передбачені заходи для того, щоб наша молодь добре знала свою рідну мову, традиції, історію, культуру, виховувалася на них. І, напевно, ще багато чого ми робимо для того, щоб передати це не тільки нашим учням, вихованцям, студентам, але і, скажімо, нашим колегам із Східної України, із-за кордону, з нашої діаспори. Багато заходів на це передбачені, скажімо, постійні зустрічі, різдвяні дзвони, коли нас приїжджають учні із Східної України з моїми вчителями, бачать народні звичаї, традиції, пізнають красу рідної мови. Це заходи, які проводяться для наших колег з діаспори, які приїжджають, коли вони не мають можливості спілкуватися в мовному середовищі. Це щорічні табори для дітей діаспори і учнів діаспори, які ми вже проводимо 14 рік. Це, скажімо, конкурси, які проводяться, міжнародний конкурс Петра Яцика. Ось цього року, 9 листопада, 13-й конкурс буде відкриватися на Львівщині, в його рідному селі Верхнє-Синівидне. А всеукраїнське відкриття буде у нас у Рівному. І приємно, що ми кожного року маємо переможців цих конкурсів на різних рівнях. Це радіодиктанти. Коли ми підводимо підсумок уже обласний міжнародного конкурсу Петра Яцика, то маємо від шестирічок, які навчилися писати, до людей поважного віку, які вийшли переможцями цього конкурсу. Це надзвичайно велике і прекрасне свято. Це конкурси літературні імені Тараса Шевченка всеукраїнські, де теж того року маємо переможців на рівні України. Це 8-ма школа міста Львова і учниця Миколаївської школи. Електронні каталоги наших бібліотек. Тобто ця програма є як основна, але кожне управління ще окрім того, чимало і багато різноманітних заходів робить для того, щоб ту програму розширити і збільшити участь у ній учнів різного віку, від дошкілля до вищих навчальних закладів. Тому що конкурс Петра Яцика беруть участь всі буквально в цьому конкурсі. Та він має розголос, що все українське і навіть міжнародне. Ярослав Михайлович, у мене є питання до мого візавів, так як до представника освіти. Ви знаєте, колись я робив програму, фільм про такого поета Хомицького з Академії зооветеринарної медицини. І він розказував мені, він вчився в Тернополі в гімназії, в них викладачем, власне, був січовий стрілець. І він їм дуже багато задавав на пам'ять чити, на пам'ять вірші. Він казав, що теж, і я думаю, що от наше покоління, от моє, Ярослава Михайловича, ми досі пам'ятаємо, там Коцюбинську йдуть дощі. Я чув, що тепер у школах мало вчать на пам'ять, це так чи ні? Я не знаю програми. Ну, відповідно до програми. Я думаю, не стільки, коли було, як колись, бо я теж приблизно з вашого покоління. Так, замало вчать на пам'ять, замало. Так. Давайте ми зараз трошки ту програму конкретизуємо. Я хочу пана Ореста, тому що ваша комісія депутатська, ну, практично дирегент, ви основні тут, будь ласка, конкретизуйте. Я хочу в цій ситуації сказати, так як ми колись створювали, тому що програма була попередньо, програма розвитку української мови була запропонована там громадськими організаціями, різними з Києва, в 2010 році, коли ми звернулися до цієї програми, яка була створена, і ми були трошки здивовані, тому що більшість основних заходів стосувалося моніторингу національної свідомості і таке інше, різних конференцій і це. І ми минулого року була прийнята нова програма, оця, про яку ми зараз говоримо, яка зосередила свої зусилля на проведення конкретних її роботи по створенню нової продукції, по створенню українського обличчя в культурі, в мистецтві. Зокрема, я хочу сказати, от зараз ми маємо можливість представити, бо цього року в червні місяці, коли у Львові було найбільше туристів, у Львові у Палаці мистецтв відбувалася виставка сучасного українського мистецтва «Львів-2012». Я би попросив зараз шановних операторів саме кадри цієї виставки «Львів-2012». Це і виставка сучасного українського мистецтва, де були представлені митці Західної України, Львівщини, Львова, звичайно, Львівщини, Західної України і гості всієї України, які в різний час долучалися до створення мистецького обличчя Львова. Поза тим, це і з Києва, і з Горлівки, і з Одеси, і там з Брюсселя Жук прислав свої роботи, і Менток з Польщі. Тобто це отаке от обличчя виставки, як ви бачите зараз в Палаці мистецтв. І каталог цієї виставки зараз, може, так само попросимо, якщо ж ви нам показали. Тобто ми за багато років
ми дуже мало зробили для того, щоб представити українське мистецтво на доброму рівні. І ці кроки ми пробуємо іменно тут за невеликі кошти, але робити ці кроки для того, щоб це зробити зараз. Тепер друге питання, які, зокрема, вже кадри були проявилися, в цій програмі передбачено інші, тобто сама думка така, от історія, яка нас об'єднує, зародилася, я вже казав, колись телебачення в Севастополі. Коли вони сказали після дитячого проєкту «Україна, в якій я хочу жити», каже, Орес, давай зробимо щось таке, ну, історія, яка нас об'єднює. У них оцей батарея, 35-та батарея, якраз історія Другої світової війни, вони зараз вивчають, і волосся стає дибки від розуміння цієї історії, що вона зовсім інша, так, що було зовсім інша кількість військовополонених, інша. Створився проєкт «Історія, яка нас об'єднує». Але ми, коли почали приходити до розуміння цього проєкту, бо, звичайно, ну, до чого можна дійти за 20 років? Ну, тут за 20 років, якщо не дійшли, то треба трошки за менший час зараз доходити, розуміти ці речі, які необхідні. Об'єднує та історія, яку ми знаємо як правдиву. Якщо ми розуміємо правдиву історію України, якщо ми розуміємо мотивацію кожних суб'єктів цієї історії, нам набагато простіше на неї дивитися. Ми її починаємо розуміти. І в цій ситуації ми звернулися до Національного університету, і врешті молоді історики із Національного, Львівського національного університету, із Києва, з інших, долучилися до проекту, отут де зараз представлено ще, сторінки до підручника історії. Назву проекту запропонувала Ірина Каленець. Покійна Ірина Каленець, пам'ять цій шановній українці. І питання в тому, що кожного року ми представляємо певні, тобто цілий цикл заходів, які ми вважаємо, що вони дуже важливі. Але розуміння того, що відбувалося в історії, ми повинні донести до наших громадян. Найкраще через школу, через навчальні заклади. І в тому ж, тим шляхом, щоб за 15-20 хвилин виховної години можна було розповісти про особистість, розповісти про певну сторінку історії. Зокрема, процес 59, який, якщо вникнути в нього і зрозуміти, що після процесу 59, коли гімназисти і студенти ні за що, за політичні гасла були розстріляні, і потім ті, що залишилися серед них живих, побачити їхню біографію, хто пішов в УПА, хто пішов в СС Галичина, то для людини стає зрозуміло, що в нього була повна мотивація, внутрішня, чисто громадян, не навіть як патріота України, а як особистості, яка повинна була захистити себе, свою родину, ну і свою державу. Ці ситуації на цих сторінках, які зараз ми видаємо цього року, 8 таких сторінок, буде представлена, зокрема, біографія Бандери, Шухевича, Коновальця і Йосифа Сліпого. Поза тим, показується, для людей буде абсолютно зрозуміло, що для учнів, що Бандера, чи Коновалич, чи Шухевич, вони були добрими студентами, вони мали якісь свої позиції в житті, що концтабір, в якому був сидів Бандера, був зовсім не курортом, як деякі російські історики представляють. І знову ж зрозуміти мотивацію тих людей. Друге, події, які розкриваються, це є Голодомор, процес 59, який я казав, УПА і Героїв Крут. І наступний рік будуть наступні сторінки. І ми разом з управлінням внутрішньої політики, управлінням освіти хочемо, щоб, я кажу, в тому короткому часі учитель, поставивши цей плакат на дошку, міг пояснити. Коротко розповісти про це і дати свою аргументацію. І кожен знайде далі свої кроки. Михайло Григорович, такі сторінки, які пише Львівщина, вони стануть колись загальноукраїнським надбанням в школах, в наших вузах? Вони вже цього року стануть. Особливо наші сусіди. От Франківщина, Тернопільська, Чернівці вже дзвонили і питають за підручником, який розроблений Львовом. Єдина та проблема, яка виникає з ким сьогодні з грифом, то питання просто треба подати формально на те, щоб отримати гриф міністерства, якщо виходиться в начальному процесі. Якщо стосується плакатів, такого питання не виникає. Це історичний матеріал, як архівний і так далі, для того, щоб учні краще зрозуміли. Це добре, що така співпраця між депутатським корпусом. Ні, це була, знову ж, це була повна спільна робота наших депутатських комісій культури і освіти і управлінь Львівської обласної адміністрації. Ми спільно авторами цього проєкту. Ви знаєте, серед тих, хто пропагує і національну свідомість, питання мови, культури, без сумніву, наші театри, ми так рідко звертаємося до нашого коханого, любимого Дрогобицького обласного
музичного драматичного театру, що сьогодні в нас, ми особисто дуже тішуся, що є керівництво цього театру. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, ви зараз поставили, зробили прем'єру до 70-річчя УПА, яка так зазвучала. Що це за прем'єра? Представте сьогодні її телеглядачам. Давайте я трошки більше розкажу. До питання нашої мови, так? Нашої мови. Ми, як є безпосередні виконавці даного проєкту, цієї осені ми поїхали по містах Центральної України, Бессарабії. З виставами Котигорошко, Кайдашева сім'я Нечоя Левицького і київського драматурга Марини Ладо «Дуже проста історія». В містах Білгород-Дністровський, Ізмаїл, Рені, Болград. Це така Бессарабія, така глибинка Одеської області, де дуже багатонаціональні живуть населення. Гагаузи, молдавани, албанці, росіяни і українці. І це було надзвичайно цікаво. Нас надзвичайно добре приймали в Бессарабії. І коли ми працювали, звучало українське слово «Білгород-Дністровське» в Ізмаїлі, то робили дні української культури. Тобто нам туди дорога відкрита в Бессарабію, вони чекають нас ще туди приїхати і щоб ми показали свої вистави. Ми зіграли за цих 20 днів на Бессарабії понад 50 вистав, які подивилися 15 тисяч десь глядача. Крім того, для нашого театру цей рік був дуже знаковим. Ми поставили дві такі вистави, які стосуються нашої історії. Це до 65-річчя вшанування жертв операції «Вісла». Ми зробили свою виставу за ідеєю Лесі Ратинської. Це голова, президент Дрогобицького благодійного фонду Леся Ратинська і київський драматург Тетяна Іващенка написала цю п'єсу, яку побачили теж українська громада в Польщі. Я тільки назву деякі міста, ми на запрошення їх їздили. Це Гданськ, це Кошалін, Зелена Гура, Вроцлав. І саме така подія, це до 70-річчя УПА, ми зробили виставу нашого місцевого драматурга Тараса Метика, який сидить зі мною поруч, це «Нескорима». І більш детально я надам слово Тарасу Михайловичу. Але давайте ми спочатку оглянемо, щоб мати уявлення, фрагмент цієї вистави переглянемо. Будь ласка. Я молюсь за тебе. Прошу Боженьку, щоб вберіг тебе від всіх.
вся твоя напасть. Ось люблю тебе, мій милий. І я люблю тебе, моя голубка. Але треба йти. Треба йти, щоб ранок не застав. Які тяжкі хвилини розставати. Та нехай частіше будуть солодкі мимиті зустрічі. До зустрічі, кохана. До зустрічі, милий. Ще фрагмент вистави. Пане Тарасе, ну як, я не люблю цього слова чиновник, але як чиновник взявся за таку складну тему і за написання драматичного твору, який сьогодні у нас дуже рідко з'являється, на жаль? Дякую за запитання. Спершу хочу подякувати обласній раді, депутатам, управлінню культури і всім, хто прилучився для того, щоб ця вистава вийшла на сцену. Тому що було одне написати, а друге треба було підтримати. Сам я за фахом журналіст. Тому оці матеріали, які були зібрані, справді є реальними, вони з життя. І це трагедія кожного села, кожної сім'ї 40-х, 50-х років, які зазнали і репресій, але в першу чергу заявили про те, що вони пішли у ряди УПА для того, щоб вибороти незалежність України. Мені приємно від того, що двічі вже відбувалася вистава, і вона продовжує йти на сцени і Другобича, і в сусідніх містах Львівщини, засвідчуючи про те, що вона вартує того, щоб її бачити. Іде молодь, іде старше покоління, іде для того, щоб ще раз повернутися до тих сторінок історії. Це старше покоління, а молоде йде для того, щоб запізнати ті сторінки історії. Тому що, я вже сказав, це правда отих 40-х, 50-х років. Як писалося, не будемо говорити, бо це окрема тема розмови, але скажу відверто, що вистава підходить під програму як і мови, так і програму святкування 70 років УПА, так і просто, в першу чергу, це відтворення історичної справедливості. Вдячний театру колективу, який взявся за ту тему, і я переконаний, що її повезуть для того, щоб продемонструвати не тільки на Україні, бо маємо вже запрошення і в Латвію поїхати з нею, не я, а колектив театру, тому що близькі стежки боротьби за незалежність, як в Латвії, так і в нас. Отож, хочемо, щоб справді запізнали її, цю виставу, яка йде. Дякую. Пане Микола, ну сьогодні гастролі для театру – це, на жаль, річ непроста. І я знаю, яким чином ви хочете пропагувати от такі речі, такі, як ці вистави, як інші? Ми, звичайно, їдемо в будь-яке місто України, і ми не шкодуємо ні свого часу, ні коштів, щоб показати дані вистави. Ми спокійно їдемо на схід України, ми були і в Донецькій, і в Луганській, і в Харківській області, і возили вистави такі, як «Марія» Уласа Самчака про Голодомор. Ми спочатку боялись їхати, як нас сприймуть. Але коли подивившись нашу виставу, глядача це хвилює, і він це сприймає нормально. Тому ми не боїмося повести і цю виставу. Я думаю, що ми повеземо її і трошки туди далі, до центру України. І повинні знати історію нашу, в
хто не знає історії, того нема майбутнього. Тільки наша така позиція. Дякую. Оскільки це час вечірній, і ми рідко дивимося взагалі сьогодні по телевізору вистави, я хочу запропонувати вам ще один фрагмент цієї п'єси, щоб мати уявлення про саму тематику, про її вирішення режисерське, акторське. Просто буде показати таку річ Луганську, Донецьку, навіть на півдні України, але ви маєте такі плани. Я думаю, що після виборів вже буде легше вже показати. Буде легше, ми зрозуміли, що цей глядач, який прагне до української культури, до української мови, до свідомого українського майбутнього, є і в Донецьку, і в Луганську, і навіть, як мені вчора дзвонив, каже Орест, це величезна перемога, 1.5% за свободу в Севастополі. Каже, в нас просто було нулі. 5,7 за батьківщину, там 4 трошки більше за удар, каже, розумієш, каже, і ми боремося до останнього голосу. І оце є цей Севастополь, розумієте, це і ця Україна, яка повинна пробувати. Нам не треба чужого, нам треба, щоб українці усвідомили себе українцями, щоб вони на кінець перестали боятися, що українці. Що навіть от говоримо про російське дворянство, я недавно з істориками досить цікаву версію, знаєш, якби основою російського безбородого дворянства, про яке ми найбільше представляємо, ми ж не показуємо бородатих дворян, була козацька старшина, німецькі і голландські військові, запрошені на службу до Петра і до інших царів. Ну і, звичайно, оточення інше там цей, але значну частину становило. І тому це наша культура, це наше російське дворянство, це була наша шляхта, це польська шляхта, потоцькі, все інше, це наша. Ми просто занадто великі були і дуже легко своє роздавали. Пане Орес, тоді вони нам сказали, що їхня мова – це наша мова. Ні, ну їхня мова – це і насправді наша мова, вона тільки трошки поміняна. Ви знаєте, якщо є невеличкий хоч удар, тоді є свобода, правда? Не всі їхні стела знали російську мову, знаєте, які були поряд. Треба удари і будуть свободи, я переконаний. Давайте ми все-таки, бодай, декілька хвилин приділимо дуже важливим концептуальним питанням саме розвитку культури. От, Василь Васильович, ваше бачення, що тут є пріоритетного? Та тут багато є. Дійсно, ми живемо в прекрасному, я хотів сказати, регіоні України, в Галичині. Тут не треба агітувати за українську мову. Не треба. Але за культуру мови треба. Розумієте?
І то, я не знаю, наприклад, отакі факти, я буду, може, так трошки сумбурно вихоплюючи, бо спішу, щоб більше говорили. Наприклад, ви їдете по Городоцькому шосе, так? Чому раптом вказівник дорожній «Городок»? Чому це, якщо має бути «Городок»? Чому з'явилася вода мінеральна в таких великих пляшках, під старі штофи зроблені такі, кантові, так? І написано «Галичина». Ну чому це, що це за дєгання таке прийшло? Я спеціально взяв сюди книжку, от в бібліотеці якогось поляка був книжка Пастернака «Старий Галич», українська книжка. Тут є його екслібріс відбитий. От «Старий Галич» Ярослава Пастернака. Це з бібліотеки Цинковського, от Олександра Цинковського. Але він собі оправив книжку по-польськи і написано «Старий». Як там чи старий? Галич. Галич. Не Галич, розумієте? А ми самі собі, то я що хочу, і таких недоречностей, на, так би мовити, на нашій мові в її писаній формі, так, є багато. У нас є так званий архітектурний нагляд, правда? Я думаю, що мусить бути, в інших країнах є така інституція, яка стежить за культурою мови. Такі, це. Ну, думка зрозуміла. От треба чи в міському відділі освіти, чи де, щоб була людина, яка би десь підказувала нашим фірмам, нашим це, що ви неправильно написали вивіску. Ну, зробили, я не знаю, щоб, хай мені дарують. Я чую зараз реклама, що зробили такий десь заміський, чи то мотель, чи якісь такі відпочинкові чагарі. Ну, шувар – це гарно, бо це шувар, очерет, воно прижилось. Ой, шуваром за товаром, яром за вівцями, так? Пішла... А там набагато дешевше, як в чагарях. Ви а чагарі – це ж негативне, як вони не подумали, не поконсультувалися. Ну, і друге, я би хотів закликати наших львів'ян, давайте культивувати мову. От треба створити культ мови. Мова має звучати красиво, гарно. Я, як пан Ярослав знає, кілька разів мене обурює так. Чому пішла манія на таке вітання? Доброго вечора, доброго дня. Ну, ми ж не будете колядувати. Доброго вечора тобі, пане господарю. Правда? Це. І молоді журналісти вперті, такі, от на радіо «Незалежність». Я одна така журналістка. Я вже навіть телефонував їй під час ефіру. Цей. Вона далі вперто. Доброго дня, доброго дня. Кажуть, що це побажання. Так? Ну, але яке побажання? Чому росіяни не кажуть «доброго дня», але вітається «добрий день»? Чому поляки залишаються «день добрий» і не побажають, але... Треба... Василь Васильович, дякую. Тримати... Я знаю, у вас багато є цікавих міркувань. Давайте ще Ореста Скопа, я би хотів. Прошу. Слухаючи пана Василя, згадав, у нас є кафе, яке називається «Макбет», так? А трагедія «Макбет» в кінці кровава, як не знаєш, що таке вражаєш, до кафе зайдеш, там буде кров текти. Люди навіть не усвідомлюють, що називається. Якийсь брак культури, очевидно, і це. Але я би, ви знаєте, що, може, більше сказав так про мистецтво. Для мистецтва, скажімо, таке, як в нас було, скажімо, до розвалу того імператорського монстра цього, було однозначно тяжке мистецтво, яке мало тільки один напрямок, соцреалізм, все решту рубалося. І десь на зламі цього, на початку, скажімо, 90-х років, почало зароджуватись наше молоде мистецтво. От у нас є в Львові осінній салон, який ми проводимо, який весь час критикують, що він не такий, сякий. Але за той час, за ті от вже 17 років цього салону, то ті хлопці, які прийшли молодими, вже стали народними художниками, заслужені. Тобто цей процес відбувається. Але я ще раз говорю, що це от наше мистецтво молоде, воно тільки починає ті паростки. І отут основне питання, очевидно, такої програми, як пан Орещейко говорить, щоб ми це підтримали і дали цьому зерну дорости, вирости, як кажуть, тим паростка вирости в колоски, і щоб ми мали цей урожай. Ви цю програму сьогодні підтвердили конкретними прикладами, що вона робиться, вона наповнюється, розвивається. Пане Орест, і на завершення, бо час добігає кінця, як ця програма житиме в наступному 2013 році? Ну, справа в тому, що звичайно, не маємо великих бюджетних можливостей. І тому в цій програмі первинно закладено це, що ми маємо можливість дати незначні кошти, але просимо від всіх учасників дуже відповідально до того віднестися і зробити найкращі речі. Тому що в нас багато було програм, від яких не було результату.
І в тому випадку ми дуже дорожимо честю цієї програми, щоб нічого не зробити просто так. І навіть цього року, коли ми зрозуміли, що фестиваль сучасної української пісні, концепцію після створення програми, після прийняття, ми не зможемо провести так, як вона це. Але є дуже важлива річ – підтримка музею національно-визвольної боротьби, то 275 тисяч з цієї програми ми в цьому році передали на музей національно-визвольної боротьби, щоб довершувати роботи по реконструкції музею. А наступного року ми плануємо провести фестиваль сучасної української пісні, де повинна з'явитися нова пісня, нова поезія, нова музика. Ми повинні йти цим кроком. Звичайно, ці гроші є копійки, порівняно з бюджетами, навіть якихось там телешоу чи інших. Ми повинні говорити, і зараз говоримо з телебаченням, з Львівським обласним державним телебаченням «ЛівТБ», про створення програми, про яка буде представляти історичну правду, яка буде в проблематиці висвітлювати її на зразок інших програм, які є в різних телевізійних цих, ми говоримо. І дитячі зараз, програми. Так, по цьому проєкту стипендіальному «Історія, яка нас об'єднує», це буде стипендія для молодих істориків, для аспірантів і студентів, які можуть разом працювати в архівах і вивчати певні теми. Студент, допустим, з того ж Харкова і зі Львова, чи аспірант разом буде з куратором працювати над вивченням, допустим, теми військовополонених, чи тем, пов'язаних з долею конкретних людей Волинської трагедії, поляка і українця. Як вони пережили ці позиції? Ми тоді абсолютно по-іншому один на одного побачимо. Ми повинні просто на кінець зрозуміти, що ми є занадто великі, занадто сильні, щоб так не думати. І ми просто повинні зрозуміти, що від кожного з нас залежить цеглинка до цеглинка, але такого доброго, якісного каменю. Викласти, і буде великий, добрий будинок. І в цій ситуації ті кроки, які інші роблять, і вшанування борців за волю України, і це інше. Розумієте, ще в цій програмі є дуже важливий момент. Ми сказали всім, і чому деякі речі того року не відбулися, зокрема, там по фестивалю, тому ж, коли казали, ну, нічого не зробимо, давайте на гастролі, ми зробимо тут гарний концерт, гастрольний день, скаже ні. Тобто в цій програмі не повинно нікому прилипнути до рук нічого. Ми повинні підтримати тих, хто реально створює українську мову, тобто розвиває українську мову, підтримує її, створює українську культуру, українське мистецтво, сприяє розумінню історії. І це наші зусилля на майбутнє. Наступного року, я думаю, це все буде ширше. Ми хочемо фестиваль сучасної української ігри, тобто української іграшки і гри, який представить, що зачекайте, ці гаївки, ці всі забави, цей спорт, це лапта, який, тобто всі знають, що там звідки пішов, що бейсбол пішов від лапти, так, російської. Але дуже мало знають, що лапта пішла від гилки України. Із гилки, так. І в цій ситуації ми хочемо зараз інститутом нашим університетом інституту фізкультури наступний рік зробити цей фестиваль. І зараз вже підтримали по програмі підтримки українських видань, підтримали книгу про українські народні ігри. Тому що навіть якщо ми приїжджаємо в Польщу на фестивалі, зрозумієте, що нас дуже мало вчили от того, що в традиції, що наші ігри. І багато народів інших це сприймають, і вони бавляться, а наші вже деколи ввечері просто починають співати або сумують. Тому дякую. Цеглинка до цеглинки, думка за думкою, приклад за прикладом. Ми говоримо, що питання все-таки мови, розвитку української мови, культури розвивається, і ця програма має майбутнє. Ми десь менше торкнулися третьої складової цієї програми – це нашої історичної свідомості. Я хочу нагадати, що попереду 1 листопада, по-різному називають в нас цей день і День всіх святих, День пам'яті Шептицького. І ми маємо, напевно, найважливішу дату – це 94-та річниця створення Західноукраїнської Народної Республіки. Ми зараз переглянемо невеличкий сюжет, присвячений цій річниці. Я дякую вам за участь у цій передачі. До нових зустрічей. Український народ, який на кілька століть опинився у складі різних імперій і був поневолений іншими народами, ніколи не полишав прагнення до відновлення власної державності. Черговою спробою такого відновлення став початок нинішнього століття. У Великій Україні, яка входила до складу Російської імперії, постала Українська Народна Республіка. Австро-Угорська монархія, що поглинула західноукраїнські землі, доживала останні дні. Серед українського суспільства визрівала ідея об'єднання всіх українських земель в єдиність.
закінчується Перша світова війна, і під гуркіт гарматів, під вічовий рух розпадаються могутні імперії, імперії Габсбургів і Романових. Її підневільні народи – поляки, чехи, словаки, румуни, хорвати, а також українці оголошують бажання будувати власні національні держави. У Києві створюється Українська Центральна Рада, яку очолює недавній професор Львівського університету, голова наукового товариства імені Шевченко Михайло Грушевський. Рада спершу проголошує автономію, а згодом незалежність Української Народної Республіки. Її будівничим були і галичани, вчорашні біженці, полонені, які потрапили на велику країну. Осердям армії Української Народної Республіки став загін, а згодом корпус січових стрільців Євгена Коновальця. Галицька газета «Діло» щоденно публікувала матеріали про радісні і тривожні події на Великій Україні. Революційний вал у вересні 18-го року докочується до Галичини. Проходять масові віччя у Львові, Коломиї, Тернополі, Снятині, Городенці, маленьких містах і селах нашого краю. Звучать лозунги не лише автономії, але незалежності і соборності поневолених українських земель. В жовтні неподалік цієї будівлі в Народному домі створюється революційний парламент, Національна Рада на чолі з президентом Євгеном Петрушевичем. До неї війшов інтелектуальний світ Галичини, Буковини і Закарпаття. Митрополит Андрей, Перемиський та Станіславівський єпіскопи, 20 священників, українські кооператори, вчені, історики. Власне, Національна Рада над раном 19 жовтня оголошує, декларує відродження на українських землях української держави. Була держава на сході України, гетьмана Скоропадського. Прагнули відбудувати цю державу і ми. Шановні посли Галицького сейму, австрійського парламенту, прагнули мирно, законно перебрати владу від австрійського намісника. Частенько навідувались до цісаря. Поза тим військовики на чолі з Дмитром Вітовським, сотником легіону січових стрільців, наполягали на терміновому перебранні влади. І справді владу, як правило, не дарують. Державність теж не дарують, її відстоюють, виборюють. Отож, Національна Рада вирішує в ніч на 1 листопада організувати повстання. Повстання пройшло швидко, безкровно, рішуче. Невелика українська залога в числі 1400 стрільців і старшин перебирає владу. О 7 ранку Кость Левицький отримав депешу від Дмитра Вітовського. Львів український, ратуша, намісництво, двірець в руках українців. На ратуші юний стрілець Степан Паньківський вивішує синьо-жовте знамене, пошите союзянками Союзу України. На мурах з'являються відозви, які сповіщають про те, що проголошується українська держава. 1 листопад став смолоскипом історичного збудження. І розпочатий бій за волю України вже ніколи не завмирав. 1 листопад – це той межовий стовп, що відділяє багатовікове минуле бездержавної галицької землі від нового, блискучого етапу славної боротьби хоробрих і нескорених. Без 1 листопада 1918 року не було б 22 січня 1919 року, не було б легендарної української повстанської армії, не було б незалежності нашої держави. Нашій історії, на скрижалях котрої більше смутку, ніж радості, задовго було розпорядитися в такий спосіб, аби день листопадового чину за волю і день пам'яті померлих збіглися воєдино. Що ж,
Приймімо цей її припис з усвідомленням неможливості змінити минуле, зі світлим тихим смутком за тими, що відійшли, а особливо за тими, котрі поклали свідомо своє життя на вівтар свободи.